Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло фортезі. Фортеза. Від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Наталія Мосейчук. Дуже рада, що ви приєдналися сьогодні до цього відео. Я одразу прошу відзначити це відео вподобайками. Підпишіться, будь ласка, на цей канал і поставте дзвіночок для того, щоб ви знали, коли виходить наступне відео. Я обіцяла, що в листопаді ми будемо більш продуктивніші та ефективніші. Тому не гребуйте такою можливістю, щоб ви знали, коли ми будемо знову в ефірі. Окрім того, ось-ось приходить час, коли ми будемо стрімити в ефірі, і ми будемо працювати в прямому ефірі, наживо. Я заздалегідь про це повідомлю. Що хочеться сказати про сьогоднішній ефір? Знаєте, хочеться... Звичайно, є люди, з якими можна поговорити про це. А тема така нелегка, я б сказала, про розхитування човна. От, це так, якщо в загальних обрисах. Ну і про те, що було кілька тригерних точок минулого тижня, і це статті, скандальні статті, і потім, я маю на увазі Time, потім стаття головнокомандувача Валерія Федоровича Залужного, в якій Валерій Федорович сказав, що на фронті така позиційна безвихідь, і запропонував партнерам конкретний план, що для цього треба зробити, щоб вийти з цього тупіка. Ну і окрім цього, те, що сказав головком, мала б почути вся країна. І от сьогодні я пропоную поговорити про це з військовим, а не просто з експертом з загальними знаннями. І цей військовий, я сподіваюся, що ви чекали на цю зустріч, це Богдан «ТАВР», майор, начальник штабу 12-ї бригади спеціального призначення Азов-НГУ. Пане Богдане, вітаю вас. Вітаю. Слухайте, я чому запросила вас, знову ж таки? Тому що хочеться почути думку військових настільки, наскільки ви її можете зараз сказати. Ну, і я знаю, що Азов, він, звичайно, підкорюється військовій дисципліні, але у вас завжди є своя точка зору, і ви її можете в правильних термінах і в правильних емоціях нашій громаді подати. І тому оскільки часу у нас небагато, я, напевно, одразу і почну з того, що минулого тижня вийшла оця стаття в Time. Не знаю, чи ви її читали, наскільки це обговорюється на фронті? Тезисно читали, насправді. Я скажу, що більшість солдат саме в окопах, котрі зараз тут знаходяться, вони не дуже вникали в цю статтю. І дуже печально, що деякі наші ЗМІ, їх багато насправді, виривало з контексту просто окремі фрази, постило їх в телеграм-каналах, в Твіттері і так далі. А бійці, котрі постійно на передовій лінії, в них є небагато часу зайти, продивитись новини, подзвонити там рідним, поспілкуватись з ними. Вони можуть зайти, просто прочитати фразу тезісну, що вирвана з контексту, наприклад, статті головнокомандувача, і не вникнути у всю статтю. Знову ж таки, вона була на англійській мові, переклад знайти не так просто повний і точний, а ще потім перевірити, чи точний переклад. Це теж важливо. Тому я скажу, що здебільшого, я думаю, що 80% особового складу не читало повністю текст в оригіналі. Ну, склад командування читав, правильно? Я особисто, чесно, ні. Не читали. Ну, давайте тоді з Тайму я почну. Я взяла ці виписки з цієї газети, і я почала з того, що неназвані радники президента стверджують, що ситуація на фронтах, м'яко кажучи, швах. Ситуація погана. Фронт застиг, пишеться в цій статті. І от далі цитата з посиланням на одного, знову ж таки, неназваних радників президента України. «Ми не рухаємося вперед», і каже цей радник, і додає, що деякі фронтові командири почали відмовлятися виконувати накази про наступ, навіть якщо вони надходять безпосередньо з Офісу президента. Ось одна з цитат. І в кого, як не вас, запитати, що тут правда, а чого ви не помічаєте точно, з чим ви не стикаєтеся? Фронт застиг? Скажіть, це в статті, яка в Нью-Йорк Таймс? Ні, це Time. Це журнал Time. Це журнал Time, так. Це хто написав, вибачайте, журналіст якийсь? Саймон Шустер. Не той Шустер, який телевізій... Я знаю, звичайно. Наш старий, так би мовити, в лапках друг, який писав, що Азов нацисти. Це ваш друг конкретно. Я розділяю Савіка Шустера і Саймона Шустера. Сподіваюсь, населення також. Цю статтю я теж більше читав, ніж статтю The Economist. Тому що я думаю, що слова головнокомандуючого особливо були важливі західним ЗМІ, і те, що відбувається на фронті, я і так знаю, і знаю краще за багатьох людей, і військові, більшість військових знають краще за багатьох цивільних людей. А ця стаття насправді була цікава, тому що, знаєте, я бачу, як деякі, наче поважні ЗМІ, ведуть себе як жовта преса. І це західні ЗМІ. Неназваний радник Офісу президента. Всі почали думати на одного. Він потім сказав, що це не він, це якийсь інший. Знаєте, я можу такий вброс кинути взагалі, просто сказати. Мені сказали там на курілці, що там, не знаю, що завтра ми переможемо, завтра ми Москву захопимо. І це буде приблизно така ж сама інформація, як і ця в The Time, на жаль. А щодо того, знаєте, всіх же ж зачепила оця фраза про фронт застиг, і що багато хто прочитав, як фронт провалився, і ми провалили наступ остаточно. Дивіться, війна, вона ж йде досить давно, з 14-го року, повномасштабно з 22-го року. І тут треба розуміти, що вона змінюється. Тобто, не можна так, що ти спробував, воно в тебе не вийшло, і все, ти такий, я не можу це зробити. Давайте візьмемо, наприклад, росіян. Вони спробували захопити Київ, інші міста, Харків, Миколаїв, Маріуполь. В них вийшло з всіх задач, які вони собі ставили, зробити сухопутний коридор до Криму. Інші задачі не вийшли. Вони від них відмовились? Ні. Вони поставили собі трішки інші пріоритети, вони поставили собі трішки інші задачі, і вони трішки змінили інструмент підходу до ведення війни. Тобто вони взяли якийсь досвід з цієї війни, обробили його і почали діяти трішки інакше. Знову ж таки, відхід з Херсону – це теж свого роду були дії як для нас хороші, так і для противника, тому що він зараз закріпився на лівому березі, йому трішки простіше обороняти лінію фронту, він ці сили перекинув на той момент на Бахмут. І ми бачили, що було в Бахмуті. Тобто не можна, я скажу від себе, я не буду, знову ж таки, я не читав статтю The Economist, головнокомандуючого я поважаю, і тому я не можу противоречить йому чи ні. Я скажу, що на мою особисту думку, фронт, навіть якщо на якийсь час зупиниться, то потім ми просто можемо відновити наступальні бойові дії. Як і противник може відновити наступальні бойові дії. Тобто воно так є ваги і вони змінюються. Пане Богдане, в статті йшлося Шустера про те, що там була така установка про те, що ми не перемагаємо. Але президент, і було описано президента як людину, яка ходить коридорами, значить, заточена в свою думку, яку ніхто не може перебороти, який там упорото вірить в перемогу, що б йому не говорили. І більше того, йому бояться сказати про те, що ми не перемагаємо. Там була фраза Спробуйте сказати президенту, що ми не перемагаємо. І, мовляв, там всі цього дуже сильно бояться, навіть підходити до нього з такими фразами в лапках сумнівами. От. Як ви розцінюєте ось такий показ Верховного Головнокомандувача в цій статті? Тому що паралелі, ну, напрошуються. Ви розумієте, на кого я натякаю. І я не знаю, чи мав такі прямі паралелі на думці Саймон Шустер, натякаючи про диктатора, який ходить в бункері, упорото вірячи в перемогу, коли російські танки стоять під Берліном. Ну, тепер я вже все сказала. Ну, я вам скажу, що, по-перше, він не тільки в бункері ходить, як, наприклад, президент противника, да? І ми президента бачимо часто у військових. Це добре. Він спілкується з військовими, це також добре. Є різниця між вірою в перемогу і впевненістю, що ми перемагаємо. Якщо у президента зараз є віра в перемогу і він не хоче чути нічого, окрім пропозиції, як перемогти, я вважаю, моя особиста думка, я вважаю, це правильно, це нормально. Тому що Україна, ну, занадто довго воювала, занадто довго вона втрачала різних поколінь, і не можна це відкладати. Тому що це прояв слабкості, не можна це зупиняти, тому що ми більше втратимо, ніж втратили зараз. І якщо у Верховного Головнокомандуючого зараз мета перемогти, ну, я скажу по собі, наприклад, я там 9 років воюю, да, 10-й, можливо, вже пішов, я вже трішки заплутався в датах, але... Іноді сумніви і в мене в голові так відбувається, я сам з собою там в думках розмовляю, і потім я бачу, що Верховний Головнокомандувач каже, що ніяких перемовин, ми ні в якому разі не сядемо за стіл перемовин з противником, ми будемо битися, ну, стільки, скільки треба, до останнього і так далі. Це мене мотивує. Я отак для себе це сприймаю. Мене мотивує те, що навіть людина, яка до 22-го року була недотична до війни взагалі і вважала, що її можна перемогти, не перемогти, можна домовитись, зараз змінила свою думку. І я завжди згадую слова Вінстона Черчилля, що не можна домовитись з левом, коли твоя голова у нього в пащі. І для мене це як нагадування оцих слів, і позиція президента зараз, якщо вона така, якщо він не вірить в те, що зараз ми перемагаємо, а вірить в перемогу взагалі, а я зі своєї сторони бачу це так. Я не думаю, що президент сидить і впевнений, що все гаразд. Є ставка, на ставках присутні не тільки головнокомандувач, не тільки генерали, а міністри і різні люди. І вони всі доповідають, вони всі мають змогу доповісти. Я знаю на 100%, від високопосадовців, які присутні на цій ставці, що йому кажуть, як є. Є люди, які кажуть, як є. А справа в тому, що в офісі президента є люди, там, не знаю, заступники радників, радники, ще хтось, хто, можливо, не присутні на ставці, і от вони, скоріш за все, бояться сказати свою думку. Можливо, вони прокоментували Саймона Шустеру стосовно своєї думки, що ми боїмось підійти до президента і сказати, що от нам там кажуть, що десь ми програємо, десь ми там перемагаємо і так далі. От. І він на основі, ну знаєте, наприклад, я вам скажу, що якщо підійде солдат нашої бригади і розкаже, як тут у нас в управлінні відбувається керування боєм, скоріш за все це буде недостовірна інформація, тому що як відбувається управління боєм, можуть розповісти офіцери управління. Так як і офіцери управління, я не можу сказати, як відчуває себе там на 100% солдат, котрий кожен день 24/7 в окопі. Це скажуть вам солдат, який був 24/7 в окопі. От. Тобто достовірність інформації, я вважаю, от вона повинна так збиратись. Насправді, ну я впевнений на 99%, ну і це я знаю з від тих людей, хто присутні знову ж таки на ставці, що президенту говорять як стан справи. Просто віра в перемогу – це насправді те, що нам треба. І дії, звичайно. Але якщо президент засумнівається в перемозі, тоді ми 100% програємо. От тут теж треба розуміти. Пане Богдане, кого питати, як не вас, от щодо цієї фрази, що командири відмовляються виконувати накази про наступ, навіть якщо вони надходять безпосередньо з Офісу Президента. І тут дві гілки цього питання. Чи надходять накази з Офісу Президента безпосередньо на фронт? В мене тут червоний телефон, Зеленський на зв'язку, і я можу взяти трубку і подзвонити. Ну, це сарказм, звичайно. Ні, з Офісу Президента, більш того, навіть від головнокомандуючого Залужного напряму накази наступати не надходять. Є вертикаль командування в військах, і воно відбувається наступним чином. Ну, як приймається рішення в Генеральному штабі, я не знаю. Скоріше за все, ну, є ставка, там приймаються якісь рішення, і далі вже головнокомандуючий Валерій Залужний, генерал, віддає команди на нижче підпорядковані підрозділи. Це у нас ОСУВи, да? Об'єднане управління військами. Є Тарнавський, є Сирський, в них є підпорядковані генерали, вони передають задачі вже туди. Підпорядковані генерали передають задачі підпорядкованим полковникам або генералам, ну і так далі, і тому подібне, до командира взводу вплоть. От. Не може бути таке, що Зеленський або Залужний позвонить і каже «наступай». Будь-який командир, а в нас правова держава, будь-який командир може сказати «друже, я при всій повазі, мені треба письмовий наказ». От. І коли приходить письмовий наказ, мені не прийде, навіть якщо головнокомандувач генерал Залужний підпише наказ, що бригада Азов повинна наступати, він не прийшле напряму на нас. Він прийшле через всі ці ланки і до нас прийде. Команда не від нього, не ним підписана, а підписана нашим безпосереднім командиром. Це або ОТУ, або там, тактична група, наприклад. Ті, хто уважно слухають нашу розмову, ви сказали, наказу від політичного керівництва наступати немає, і далі ви пожартували. А ті, хто уважно слухають, спитають, а наказу від політичного керівництва відступати у вас є? Будь-якого наказу від політичного керівництва не може бути військовим. Військові на те і військові, що вони підпорядковуються, ну я кажу, тобто є вертикаль командування і вона працює. І це як, ну, це як захист для будь-якого військового. Наприклад, навіть там, будучи, не знаю, там командуючий ОТУ якогось приїде і командир взвода бригади Азов скаже «наступай», йому скажуть, друже, при всій повазі в мене є командир роти, у командира роти є командир батальйона, а у командира батальйона є командир бригади. Це підполковник Денис Прокопенко. Звертайся до нього, він в тебе в підпорядкуванні, став йому задачу письмову. І тоді, ну, типу, ми підемо. Але це теж треба розуміти, це не з будь-якого наказу так відбувається. Я більш того скажу, в нас немає наказу зараз там наступати, ну, особисто у нашої бригади, але ми це робимо, тому що в нас немає заборони, тому що ми знаємо, на що ми сюди прийшли. Тому що ми, ну, тобто ми зайшли, противник подивився, що з нами так просто не буде, і ми ж сюди не прийшли просто відстояти ротацію і піти звідси. Це теж неправильно. Ми ж не прийшли зайти в окопи, які по коліна, і здати такими, як нам, наприклад, віддали окопи. От. І таке. Пане Богдане, А от ще один абзац цікавий, який теж обговорювали, про те, що помічники Зеленського розповіли про наказ звільнити Горлівку, але командири відмовилися виконувати його через одну причину. Перед настанням зими слід очікувати... Ага, ну це вже наступний, да. От про Горлівку і тих, хто не дивиться на карту і не бачить, де Горлівка, а де наші позиції. Що ви можете сказати з цього приводу? Чи міг народитися ось такий наказ у політичного керівництва звільнити Горлівку в тих воєнних умовах, в яких зараз перебуває ЗСУ? Я давно не дивився Deep State в напрямку Горлівки саме. Але ідея, розумієте, як вона повинна відбуватися? Тобто ідея звільнити якийсь населений пункт або якусь територію може, ну, звичайно, у президента виникнути, і він повинен її обсудити з головнокомандуючим. Він може позвати на цю ставку, знову ж таки, нижче підпорядкованих генералів, наприклад, Тарнавського, Сирського чи ще когось, щоб вони висловили свою думку. І оце от все, коли сидять генерали, міністри, там радники, певно, що голова РНБО, ще хтось, там голова ГУР, і вони от всі сидять і приймають рішення. Я бачу це так. Не знаю, чи так це точно відбувається, саме в прийнятті рішень, куди наступати і як наступати. Але в Азові, в бригаді Азов, ну я вам чесно скажу, що так і відбувається. Ми викликаємо вплоть до командира взводу, а іноді відділення, коли плануємо бригадні операції. Тому, якщо так не відбувається на Верховній Ставці, я можу порадити від себе, від офіцера, так сказати, середнього звена. Коли ви плануєте наступати кудись, то покличте до себе не тільки командира бригади, а особисто командирів батальйонів. Тому що безпосередньо наступальними діями керують командири батальйонів. В першу чергу батальйонів та батальйонно-тактичних груп. О. І вони, як ніхто, дадуть пряму інформацію і не побояться сказати, можемо ми виконати цю задачу або не можемо. А якщо не можемо, що нам треба, щоб її виконати? Ну, я скажу, що, наприклад, Азову треба, щоб виконати наступальні задачі, більш краще, ніж ми виконуємо і без цього. Це нам треба танки, які можуть стріляти вночі, і БТРи, які можуть стріляти вночі. Оце нам треба. Чи обговорюється в військах переведення генерала Хоренка з Сил спеціальних операцій в Головне управління розвідки Міністерства оборони? Так, знову ж таки, досить дивно. І я хочу нагадати, що ЗМІ іноді прям біжуть за інформацією і не встигають її переробити, і просто роблять посилання на когось і постять. Це все розходиться, і тому в нас інформація, ми на такому стресі постійно спостерігаємо за якоюсь новиною. Такі, так, генерала Хоренка звільнили, блін, що ж відбувається? Так, Залужний нічого не знає, блін, що ж відбувається? Так, міністр оборони прокоментував, що це він подання зробив. А, ну все, вже добре. І ми оціми качельками, так, знаєте, спостерігаємо за новинами. А саме в військах, так, ну, ми спілкуємось, і здебільшого я скажу, що нас цікавить думка солдат з приводу, ну, звільнення генерала Хоренка. Я скажу, що я чув дві думки з приводу цього, як позитивна, так і негативна. Тому і вони, я не скажу, що якась більше, якась менше, вони от 50 на 50. Тому я от на цьому я свої коментарі закінчу. Краще з приводу генерала ССО спитати, знову ж таки, у бійців ССО. Я таким не являюсь. Зрозуміло. Пане Богдане, головнокомандувач в своїй статті в The Economist написав, що зараз фронт досяг такої позиційної точки, коли приблизно і в росіян, і у нас сили однакові, і жодна зі сторін не може досягти якогось такого ефекту на фронті, якогось прориву, якогось значущого успіху. Скажіть, як виглядає оця позиційна війна до якої зараз дійшов фронт з двох сторін? От на вашій ділянці. На нашій ділянці не опозиційна війна, і вона такою не буде. Ми зробимо все для того, щоб вона не була такою. Я скажу, що багато військових втомилися насправді, тому що і ротація відбувається через довгий термін, і це через те, що не так багато підрозділів, якими можна замінити особовий склад на передовій. Через це деякі підрозділи дозволяють собі зайти, наприклад, на ділянку фронту і не робити активних бойових дій, а, скажімо так, відстояти свою ротацію. Ми так робити не будемо, тому, звичайно, на нашій ділянці фронт точно позиційним не буде, поки ми тут стоїмо. Стосовно всього фронту, я б не сказав, що він теж зараз зайшов у глухий кут. Є дії, скажімо так, на південному напрямку, і я не про Роботіно зараз кажу. Були, якщо порівнювати там з початком контрнаступу, навіть якщо порівнювати з початком контрнаступу, не позиційні дії. Знову ж таки, якщо ми кажемо про позиційність, ми кажемо про лінію фронту як стабільну, як вона була в АТО, да? Тобто вона не змінювалася. Так. Якщо з нашої сторони немає наступальних дій, противник їх проводить. Давайте бути чесними. Це вже не позиційна війна. Якщо противник наступає, це не позиційна війна, а він наступає. Це один із моментів, який зараз треба виправляти. Це Авдіївка. Знову ж таки, вона, на мою особисту думку, набагато важливіша, ніж Бахмут. Тому що де Авдіївка, де Донецьк і так далі. Але не така важлива, як, пане Богдане, як похід на Токмак? Чи це не можна порівнювати? Чи важливо і там тримати? Я не можу якось порівняти насправді. Просто ті сили, які задіяв противник на відбиття контрнаступу, це, знову ж таки, він втратив багато ресурсів, багато особового складу, багато спецназу і десанту. Тобто, в будь-якому разі противник втратив наступальну спроможність. Залишки своєї наступальної спроможності він зараз скидає на Авдіївку. Я думаю, це здебільшого така ура-патріотична якась тема Російської Федерації, тому що їм треба знищити якийсь город і потім сказати, що вони його захопили. Натомість, я скажу знову ж таки особисто свою думку, зараз вони зроблять трішки інакше, ніж у Бахмуті, вони охоплюють Авдіївку, тобто вони беруть її в кільце. І можливо, таке станеться. Тобто ми, звичайно, там збройні сили, головнокомандуючий, верховний головнокомандуючий, міністр оборони, всі роблять те, щоб цього не відбулося. Але це можливо. І якщо так станеться, це теж треба розуміти. Важливо, хто буде безпосередньо в цьому місці. Тому що, по своєму досвіду, ми розуміємо, тобто, в нас була оборона Маріуполя, це повне оточення, трішки інакше. Якщо Авдіївка, навіть будучи в оточенні, протримається хоча б місяць, то це будуть більше втрати для противника, ніж для нас. Це теж треба розуміти. Тому що оточення тримати з невеличким поясом, я кажу, це типу, де пояс замикається, дуже важко. І якщо ті військові, які знаходяться в Авдіївці, якщо її, вона попаде в оточення, вони не здадуться в перший місяць, і вони, по-перше, воювати будуть трішки інакше. Теж треба розуміти, людина, коли вона загнана в кут, вона готова на більш такі дерзкі дії. Вона краще воює. І я думаю, що це може бути прям дуже-дуже погано для противника. Звичайно, краще цього не допустити, щоб взагалі Авдіївка не опинилась в оточенні. Це в першу чергу. Але якщо так відбудеться, я не скажу, що для противника це буде просто охопити і взяти полонених і так далі. Тобто тут залежить від командира, хто буде в місті безпосередньо. Тобто я так розумію, що Авдіївка може стати Маріуполем за тим, як можуть там розвиватися військові дії, так? Тому що те, що ви описали, це фактично те, що відбулося з вами в Маріуполі, коли ви сказали, місяць можна ефективно воювати, а далі треба було ухвалювати рішення інші. Ну так, ми трішки більше місяця, не трішки повоювали. Я просто... Треба розуміти, Авдіївка трішки інша, ніж Маріуполь. Маріуполь більший, в Маріуполі можна було краще оборонятися, скажімо так. Тому ми так і довго протримались, по суті. Ви знаєте, пане Богдане, я боюся недоречно пожартувати. Я розмовляла з одним генералом, якого ви добре знаєте, паном Будановим. І про нього кажуть, що Євген Карась про нього сказав, що у нього синдром вижившого. Людини, яка вижила. Ви зараз пропонуєте такі варіанти, через які ви пройшли, розумієте? І ви, мовляв, коли говорять про синдром вижившого, говорять про людей, які кажуть, я там був, я це пройшов, я знаю, все буде нормально. Знаєте, от ви зараз пропонуєте практично той варіант. Ні, дивіться, хочу відмітити, я саме не пропоную, я кажу, що якщо мене дивляться військові, які опиняться в такій ситуації, вони столкнуться з тим, що вони не будуть знати, що робити. Їм не будуть нормально давати команди, їм не будуть нормально давати пояснення. Можливо, їм подзвонять і скажуть, мужики, тримайтесь, і все. Їм треба буде приймати рішення. І добре, що в нас зараз в армії, нарешті, у нас зараз в армії є багато офіцерів, які вміють приймати рішення. І от коли вони будуть, якщо і коли вони будуть в такій ситуації, тут від них дуже багато залежить. Якщо вони свій бойовий дух не втратять, вони зможуть просто переламати хід війни на деякий час, знову ж таки. А потім знову ми трішки зупинимось, а потім знову підемо вперед. Десь можемо програвати. Це війна, вона от така. Дякую, що поділилися або нагадали теж свій досвід в цій війні. Спасибі вам. Щодо зміни фронтової стратегії, теж про це писав головнокомандувач і натякав на те, що ми підійшли до цієї точки. Чи командири Азову, конкретно вашої бригади, відчувають необхідність змінити стратегію поведінки у війні? Так, я вважаю особисто, що треба змінити стратегію розподілу бронетехніки і дати нарешті в 23-му році, вже не встигнемо в 23-му, то хоч в 24-му дайте, будь ласка, бронетехніку, леопарди, бредлі, Азову, який на це заслужив. І дайте їх також тим самим бригадам, які в бою себе показали. В першу чергу, от коли буде розподіл бронетехніки, я думаю, що і ефект буде краще. От на це я б хотів звернути увагу. Тобто, якщо ми кажемо про якісь технічні... Я зрозуміла, тому що я пам'ятаю нашу розмову кілька місяців тому, коли ви збирали свою бригаду і доукомплектовували її, і ви говорили про це ще тоді. Це означає, що за ці місяці ви не досягли бажаного. Це для мене, наприклад, поганий сигнал. Ми зараз робимо здебільшого своїми силами. У нас є створений благодійний фонд «Азов-НГУ». Ми зараз збираємо на М113, на бронетехніку, для того, щоб укомплектувати піхоту бригадну. Друзі, можна я вас переб'ю, пане Богдане? Я дам, якщо ваші прес-офіцери дадуть мені реквізити, я під сьогоднішнім ефіром в першому коментарі дам збір і посилання на збір того, що необхідно бригаді Азов. Добре? Так що, друзі, поставтеся уважніше до того, що написано в першому коментарі. Я сподіваюся, що наші глядачі і підписники мої так само допоможуть. Спасибі. Тобто у нас підхід до справ такий – Якщо нам хтось чогось не дає, якщо хтось нас десь не підтримує, окей, ми робимо свою справу, ми самі все зробимо, ми самі все знайдемо, ми самі будемо наступати стільки, скільки треба. Якщо хтось не хоче, якщо комусь там не подобається, там і так далі. От. І в нас це виходить. Ми так, я кажу, ми так 9 років, ми так з 14-го. Нас часто не підтримували, ми були, скажімо так, не в авторитеті, в вищих там провладних кабінетах і так далі. Але ми самі все зробимо, якщо так треба. І зараз теж треба розуміти, є багато інших бригад, штурмових бригад, які показали себе нормально. Їх теж треба укомплектовувати в першу чергу. Вони достойні цього, вони заслужили. А давати бронетехніку не вмотивованому особовому складу, що я теж бачу на фронті, це я вважаю недоцільно. Пане Богдане, я сьогодні слухала Юрія Бутусова, головного редактора «Цензор.нет», і він розмірковував на тему, чи відповідає Збройні Сили України стандартам НАТО. І на його думку, не відповідають Збройні Сили України цим стандартам. Він каже, для того, щоб це відбувалося, те, що ми говоримо нашим партнерам, та що ми, мовляв, досягли цих стандартів, на думку Юрія Бутусова, він каже, треба запровадити ці стандарти, перш за все, і треба запровадити наказом, тобто це повинна бути якась певна воля на такий наказ. Та? І друге, що необхідно, це контроль за виконанням цих наказів. На вашу думку, чи пахне НАТО у нашому війську? Ось так я вас питаю. Я просто при всій повазі до пана Бутусова хотів би спитати, а що під стандартами НАТО він розуміє? Тобто в плані, що він має на увазі під стандартами НАТО? Стандарти НАТО – це не якісь там, я не знаю, чітко взяті принципи ведення війни, це трішки інше. От принципи ведення війни в нас не завжди використовуються, і це погано. До речі, вони не тільки натовські. От. А стандарти НАТО, поміняти таблички, назвати не оперативне відділ, а секція G3 – не кадрові відділ, а секція... Він якраз і говорить про те, що це не поміняти таблички. Він якраз про це говорить. А що під стандартами НАТО він має на увазі? Тобто методи ведення наступальних дій... Так я думаю, да. Я тут підтверджу слова пана головнокомандувача, що наступ був спланований за стандартами НАТО. Тільки стандарти НАТО коли писались і проти кого вони писались. Тут теж треба розуміти. Зараз що стандарти НАТО, що стандарти радянської армії, вони не працюють. Я кажу не про технічні можливості, я кажу про підхід до ведення бойових дій. А зараз, що стандарти НАТО, що радянські стандарти, вони прописують одне. Тобі треба делегувати повноваження, ти, береш наказ, видаєш його, далі генерали планують, далі полковники планують, далі офіцери планують і так далі. І воно наче все повинно так працювати. Але НАТО воює з артилерією, авіацією, корабельною артилерією, там РСЗО проти, вибачайте, не настільки оснащених противників. Без РЕБу там і так далі. Ви зараз, якщо бачите, як Ізраїль на Газу наступає, там ви взагалі картинку бачите тепловізійної зйомки з квадрокоптера. Вона ідеальна, вона як в фільмах. А чому? Тому що там поле, пустеля, там немає взагалі РЕБу, тому воно так і показує. А подивіться картинки наші. Там взагалі людину важко відрізнити від дерева на тепловізійному квадрокоптері. Тому що в нас РЕБ, ми низько не пролетимо, тому що його зіб'ють, є лінія фронту, є РЕБ, є ППО і так далі і тому подібне. Тобто нам не підходять ні стандарти НАТО, ні радянські стандарти. Ми зараз вчимося і повинні писати свої стандарти, тому що, знову ж таки, так як ми, не воює ніхто взагалі в світі і не воював ніколи, не тримався ніколи з допомогою Заходу, без допомоги Заходу. Все одно. Тобто, якщо в нас забрати технічні можливості, які дає нам Захід, ми просто змінимо їх іншими методами. Ну, і так відбувається в армії. Так відбувається, коли ти стикаєшся з якоюсь проблемою. Наприклад, в нас немає якогось озброєння, ми міняємо підхід. Ми не можемо дістати, наприклад, там противника напроти в окопі, тому що в нас не вистачає спроможності зброярні, ми підходимо до нього з флангу. Ну, і так працює війська. А в плануванні треба те, що треба ввести у нас, і воно треба обов'язково. Це інколи ручне керування, і воно важливо. Так, багато хто цього не любить, але воно так повинно зараз працювати. Тому що зараз, вибачайте, у військах теж зараз командири рот і командири взводів. Ну, якщо командири взводів, в них є досвід там 4-5 місяців, це вже непоганий командир взвода. А командири роти там 1 рік. Але це не ідеальні командири роти і командирів взводів. В них немає досвіду того, як є там у командира бригади, наприклад. І тому іноді, щоб наступ був нормальний, командиру бригади треба брати рацію і командувати навіть іноді відділенням і командиром відділення, взводом і командиром взводу. Ми коли сюди зайшли, ми так само зробили. Тобто в нас були штурми позицій противника, противник нас штурмував, ми їх штурмували. І іноді, коли у комбата там є задачі по враженню там мінометною батареєю, по ще діям якимось взводу розвідки спеціального призначення, він не встигає все, в нього досвіду немає. Він комбатом став 2-3 місяці назад або півроку. Тому командир бригади бере одну рацію, я беру іншу рацію, начальник оперативного відділу бере 3-ю, а начальник розвідки 4-ту. І перетворюються в командирів відділень. І саме тому ми, бригада Азов, ефективно воюємо, тому що вона так робиться. Це ручне керування. Потім ми збираємось і виправляємо помилки. І знову ж таки, це не помилки, тому що там десь комбат не допрацював, і там десь командир роти не допрацював. Війна така. От. А наступ наш був зроблений по стандартам НАТО, я це підтверджую, ну я це бачу особисто. Тільки стандарти НАТО тут не можна приміняти проти війни з Російською Федерацією. Це факт. Тому стандарти НАТО, так, не тільки з радянською армією. Тут просто через те, що противник засобами, кількістю людей, технічними можливостями, він сильніший. Що ми можемо цьому протиставити? Це досвід, це вміння, це, знаєте, це мистецтво війни. От тільки мистецтвом війни ми переможемо. А мистецтво війни – це не перти прямо в лоб, вибачаюсь, а десь обходити з флангу, десь хитрити. Ну, всі знають, там, ви задавали, якщо я не помиляюсь, питання пану Буданову, що американці його стримували від деяких, ну, просили стримати його від деяких дій. А от ці от дії, насправді, ну, це те, що в думках у кожного з нас. Я скажу, що тут половина бригади Азов про такі дії думає. Так, але саме ними можна виграти війну. Тобто бий там, де не очікують. Оце головне. Контрнаступ, так, був спланований за стандартами НАТО. Ми бачимо, що відбулося. Зараз вже йдуть деякі дії, які ми бачимо трішки південніше, вони більш, я вважаю, розумніші. Асиметричні такі, так? Вони цікаві. Я прям схиляю голову перед хлопцями, які там працюють, вони молодці. Якщо я не помиляюсь, це морська піхота, і вони прям красавчики. Якщо в них все вийде, якщо вони додавлять, буде трішки краще. От. І так ви говорите про лівий берег Херсона? Чи так, Крим? Так, я про нього. Про лівий берег Херсона такі. Так, Крим має на меті, певно, що трішки інше, хоча, насправді, якби в нас були спроможності дуже великих десантних кораблів з підтримкою там ППО і так далі, то можна було б їх в Крим. Просто зараз таких можливостей немає. Тобто теж треба розуміти, тому що пересікти річку – це там кілометр, півкілометра, а там десятки кілометрів. Богдане, було б дивно, якби головнокомандувач написав тільки те, що треба від партнерів. Там зброя, зброя і ще раз зброя. А він написав ще й про те, що треба мобілізаційний ресурс. Я знаю, що бригада «Азов», вона працювала над цією темою і продовжує працювати так само і зараз. Скажіть, чи варто було б щось змінити в підходах мобілізації в державі? Так, у нас немає взагалі, і це прям дуже погано. В нас немає мотиваційної, я знову ж таки, я повторюся, я не завжди вважаю, що пропаганда – це погано, особливо коли країна в стані війни. В нас немає мотиваційних роликів по вступу в армію. В Російській Федерації вони є, і не дивлячись на те, що вони скльопані, як для нас це важко зрозуміти, тому що ми більш ерудовані люди, ми дивимося на це все і думаємо, як взагалі це можна там дивитись, все повірити. А в Російській Федерації зараз почалася пропагандистська мобілізаційна програма. Повернемо, як вони кажуть, вернем Київ, Одесу домой, вернем українські пісні на родину і так далі. Тобто вони пропагандою закликають людей вступати в армію, також додають туди, що ці учасники так званої їхньої СВО отримують земельні ділянки. І це працює, в них це працює. Тобто там рівень життя дуже низький, і тому людині, яка є росіянином, вона може піти раді ділянки землі там, під окупованим під окупованою Херсонською областю, або там Кримом, або ще якимось. В нас трішки складніше з цим, тому що в нас, по-перше, більш розумні люди, і це круто. І в нас вищий рівень життя, якщо брати середній рівень життя. Тобто теж треба розуміти, що Москва не є вся Росія, і якщо в Москві і Пітері там живуть люди непогано, то в інших містах, там повна, вибачаюсь, дуже погано. І в нас в середньому життя в Україні набагато вище, ніж в Росії. І через це людина частіше замислюється, чи йти в армію, чи ні. Тобто тут якби все добре, там, можу випити каву, можу сходити в магазин, можу купити собі поїсти, наче все нормально, ракета наче трішки не прилітає. І що тут треба робити? Треба мотивацію. Тобто людині треба нагадувати, чому вона повинна воювати. Тобто оці всі, знаєте, коментарі під постами, типу, ви воюєте там за олігархів, хай діти народних депутатів воюють, там ще хтось і так далі. Ні, ми воюємо за Україну, ми воюємо за друзів, які загинули, за друзів, які живі ще, за рідних. Я особисто хочу віддати те, що мені дала батьківщина. А батьківщина дала мені життя. Я так це вважаю, я так це сприймаю. І тобто в нас на державному рівні немає таких посилів, які треба постійно повторювати. Тобто, знову ж таки, просто вступай там в ЗСУ, це не заклик. Йди захищати, це заклик. Тобто, йди звільняти – це заклик. Нагадування про людей, які зараз в окупації. Тобто, люди, які в окупації, вони постійно є під ризиком. Їх кожен день можуть забрати там в катівні свої Російської Федерації і так далі. Їх треба звільняти, це українці. Люди, які зараз сидять в полоні, я нагадую, що азовці в полоні і багато ще інших людей в полоні, які просто, віддали свою свободу заради України, і ми повинні їх звільнити. Як їх звільнити? Ми повинні покращувати тактичне положення на фронті, тому що це дасть більше інструменту для перемовин на вищих рівнях. Тому що з позиції сильного можна домовлятися, на своїх умовах, можна домовлятися за обміни. Але це треба робити з позиції сильного. Тобто, коли противнику зараз так, тобто Росія, вона зараз не в найкращому стані, їй теж важко і так далі. Але в нас зараз не зовсім сильна позиція, скажу так. Чи може вона бути більш сильна? Так, звичайно, може. Треба піднімати, треба просто піднімати командирів, які показали себе ефективно на полі бою, трішечки вище, давати їм ресурс, давати їм командувати, і вони будуть робити. По поводу мобілізації скажу, що треба, щоб держава працювала на цьому. Вона не працює зараз на пропаганду вступу в армію. Пане Богдане, закінчуючи статтю головком аналізувати, скажу лише, що вона дуже правдива. І в зв'язку з цим у мене до вас запитання, наскільки така правда, вона раціонально сприймається в війську? Чи немає ознак після оцих публікацій, не тільки головкома, звичайно, а там 3 публікації вже було на цю тему, і там, де говорилося і про обмін там територій в обмін на НАТО, і про примирення, і так далі, і так далі. Наскільки такі публікації демотивують військо? Чи рятує те, що не читають? Я скажу, що, скоріш за все, не те, воно б рятувало, знаєте, воно б рятувало, що не читають, якби, знову ж таки, заголовки ЗМІ були трішки інакшими. От. А так, всі ЗМІ, більшість ЗМІ запостило в себе саме заголовок «Війна зайшла в глухий кут». І от коли йде фраза «Війна зайшла в глухий кут», солдату це від цього добре точно не буде, я вам даю 99,9%. Тобто це абсолютно не мотивує. От. Чи солдати підтримуються? Так, тому що солдат постійно знаходиться на передовій, по ньому летить артилерія, і, тобто він такий, да йолки-палки, нічого не міняється. От. Але особисто я вважаю, що війна не зайшла в глухий кут, нам важко, в будь-якому випадку нам важко. Треба трішки змінити підхід до планування військових операцій, треба залучати командирів, які були, знову ж таки, які були і виконували наступальні дії, оборонні дії і так далі, безпосередні командири, не тільки командири бригади. Можливо, коли в нас будуть приймати участь в наступальних, в плануванні наступальних дій, бо командири батальйонів, тоді все зміниться. Я так вважаю. Угу. А ще хотіла, знаєте, про що поговорити? От ми сьогодні починали з Саймона Шустера, вашого старого знайомого. У вас ще є знайома стара, мається на увазі Ірина Фаріон. Я не про іджизм, я про те, що ви давно в стосунках, так би мовити, заочних. Скажіть, будь ласка, оцей вчорашній дискурс, який так само виник, і командир Азову, один з пан Жорін, відповів в достатньо різкій манері, скажімо так. Як ви поставилися до слів Ірини Фаріон? Ну, дивіться, нагадаю, командир Азову Денис Прокопенко, Максим Жорін, так, був екс-командиром полку Азов. Він був командиром полку Азов. Нам от абсолютно смішно, дивно і все одно, я б сказав, певно, що на Ірину Фаріон. Я вважаю її відвертою посібницею російської пропаганди і, можливо, людиною з, як це називається, у старих людей, хвороба така. Деменція? Зараз. Так, точно, так. Людина з високим рівнем деменції. От, можливо. А якщо вона вірить дійсно в свої слова, то вона просто посібник пропаганди Російської Федерації. Абсолютно все одно, що вона каже, тому що, вибачте, а хто вона така? Мені цікаво, як партія «Свобода», нормально їм з цим, окей, тоді питання до партії «Свободи», якщо вони тримають таку людину в себе, оце питання. А до Ірини Фаріон в мене питань немає. Взагалі, я вважаю, що цей інфопривід дає плюс тільки їй, і мені не подобається, коли, чесно, спекулюють на деяких темах. Я вам скажу, що будь-який скандал можна зробити штучно, і цей скандал зроблений штучно. Мені це дуже не подобається. Він взагалі нікому не потрібен. Ну, взагалі ніякої користі не несе, там, знову ж таки, підняти мовне питання. Особисто, просто, якщо брати, відходити від цієї людини, яка насправді не цікава, і підійти до мовного питання, знову ж таки. Позиція більшості особового складу в бригаді Азов, так, треба переходити на українську мову, і здебільшого всі переходять на українську мову. Чи спілкуємось ми російською мовою? Так, спілкуємось. І це нормально. Тому що в військах, в армії часто дуже треба приймати швидко рішення. Тобто ти не можеш дозволити собі там перекладати в голові. І для того, щоб перейти на українську мову, треба бути в стані такого спокою. Коли ти переходиш з мови на мову, тобто ти привчаєш себе, ти спочатку перекладаєш, а потім починаєш думати українською. Треба стан спокою трішечки. От. В нас зараз стану спокою немає. Я вважаю, що... Всім нам треба стан спокою, так? Повністю з вами згоден. Я вважаю, що українською буде спілкуватися більшість, і це питання просто не треба підіймати. Якщо людина спілкується російською мовою, це нічого поганого, просто треба їй лагідно нагадати, попросити, спитати. Для початку спитати, але спитати без агресії, а спитати нормально. Друже, чому ти розмовляєш російською мовою? Я без ніяких претензій, мені просто цікаво. Хочу почути твою думку, дійсно, можливо, ти мене переконаєш. І в такій дискусії з повагою один до одного можна спілкуватися. І це багатьох тем касається, і мови в тому числі. Пане Богдану, спасибі вам величезне за вашу виважену позицію. Дуже сподіваюся, що нас подивляться багато людей сьогодні, тому що ми пройшли через багато точок, які для суспільства виявилися больовими прямо. От ми з таким болем обговорювали ці моменти. Єдине, знаєте, я вас не спитала про вашу думку щодо розбрату між Верховним Головнокомандувачем і Головнокомандувачем. Я просто, я не хочу вас принижувати навіть тим, що я вам запропонувала таку тему. Але якщо у вас є думки на цю тему, ви можете відповідати. Я просто навіть боюся вам її, чесно кажучи, я побоююся вам її пропонувати. От і все. У мене застереження є з приводу цього. Я вважаю, що Верховний Головнокомандувач і Головнокомандувач – це дві дорослі людини, які можуть вирішити між собою будь-які питання. Можуть подзвонити один одному і дзвонять, і спілкуються. Я вам приведу приклад. Просто в мене була така ситуація, коли ми були на полігоні в Гончаровській. Я навіть просто скажу, ми жили в одній кімнаті з одним бійцем, він вже загинув, Максим Кагал, Пістон позивний. І от ми їмо за одним столом, спимо поряд на кроватях, і мені з бази пише мій знайомий, теж військовослужбовець, що каже: у вас там з Пістоном якісь жорсткі розвали. Ми дуже сильно там сперечаємось один з одним. Я Пістону показую, кажу: прикинь, у нас, оказується, з тобою дуже жорсткі сварки. І ми посміялися, такі взагалі не зрозуміло, з чого ця інформація була взята, але вже там чутки були. Скоріше за все, через те, що Пістон тоді переходив в інший відділ, тоді до розвідки він прийшов. Да, в інший підрозділ, всередині в нашому підрозділі, в бригаді Азов. Це було смішно, це було забавно, але коли такі теми робляться на рівні держави і на рівні головкома і Верховного головкома, це вже не зовсім смішно. Я скажу так, що в будь-якому разі бажано, це я думаю, що хотілося б всім українцям, щоб головнокомандувач з Верховним Головнокомандувачем іноді спростовували це, тобто прямо, і бажано разом. Тому що це не є проблема. Тобто жовту пресу в стані війни, особливо коли такі закиди йдуть, коли люди не просто сприймають цю інформацію, що в них там розвали, подивимося, що буде. Вони це підігрівають. Просто зайдіть в коментарі. Уже там когось в президенти, когось скинути, когось туди, когось сюди. І всі ці коментатори, які здебільшого сидять на ліжках, ніхрена не роблять, не вибачаюсь. І вони ще, вони ще гірше роблять. Краще від цього точно нікому не буде, тому я вважаю, що бажано, щоб насправді такі теми, не тільки ця, а такі теми, якщо йдуть якісь закиди, прям коментували. Я скажу зі своєї сторони, і це зараз прям мені подобається, що воно так відбувається. Якщо є якийсь скандал в поліції, якщо є якийсь скандал там в Міністерстві оборони, чи де щось, десь є ще скандали, ми просто там особисто я, там командири і так далі, ми просто перекидаємо цю новину людині, з якою знайомлено, тобто з цієї структури, і вона вже вирішує, і вони вже коментують одразу. Тобто, наприклад, був скандал з поліцією, я там знайомий з заступниками міністра, я одразу перекидаю, вони реагують, тому що вони можуть не побачити це. А потім там був скандал з побиттям військовослужбовця на вокзалі, іншим військовослужбовцем, до речі, який зараз служить в поліції, і теж учасник бойових дій. Тобто це вже ЗМІ там упустили. Потім вияснилося, що військовослужбовець підійшов на підпитку, і до нього взагалі не звертались на початку. Це теж спочатку не було відео з бодікама, а потім виявилось. І коли в темі вже розібралися, і поліція прокоментувала, і всі видохнули. Але спочатку рівень накалу у людей був високий. Отак само, особливо так само треба коментувати з такими закидами, дуже серйозними закидами. А Саймона Шустера, я вважаю, що треба позбавити, в нього якась нагорода, я цієї нагороди позбавити. Тому що він зробив дуже багато, щоб дестабілізувати ситуацію в країні, яка в стані війни. Так як він же ж не є громадянином України. Ні. Тобто я вважаю, що він жодної нагороди не заслуговує. Якщо брати Ірину Фаріон, яка дестабілізує так само ситуацію в країні. Вона хоча б громадянка України. Це, скажімо так, наша проблема, яку ми повинні вирішувати самі. Нас теж треба розуміти, що не кожен українець є хорошою людиною, не кожен військовослужбовець є хорошою людиною, не кожен поліцейський і так далі є хорошою людиною. Просто хороша людина, він або хороший, або не дуже. Якось так. І треба розбиратися з цим. Дякую вам, пане Богдане, за те, що ви так просто сформулювали те, про що я думала останніми днями, коли я читаю всі ці коментарі про розбрат між Верховним і Головкомом. В мене так само народилася ця ідея, можливо, і у вас, можливо, навіть синхронно, про те, що вони обидвоє повинні, знайти одну кімнату, один стіл і один мікрофон, і один войс, яким вони скажуть про свої стосунки і раз і назавжди припинять оці маніпуляції щодо того, який же ж між ними є розбрат. Мені здається, що це було б безпрецедентно, коли б і Зеленський, і Залужний сіли б і на цю тему відверто, і не тільки на цю, відверто поговорили з власним суспільством. І не тільки вони, якщо б там ще був міністр внутрішніх справ, міністр оборони і Редіс, то це взагалі... Я б сказав, як це називається, але це нецензурне слово, так сказати. Це був би розвал, отак от, є цензурне слово, це був би розвал в хорошому сенсі. Такого ще не було в історії. І мотивація особового складу по всьому фронту була просто на висоті. Мотивація людей би просто підійнялась би, і противник би трішечки, вибачаюсь, не знаю, як це слово сказати нормально. Стравив би свої природні потреби. Так точно. Ну що, ось вам Офіс Президента і Ставка. Почуйте, будь ласка, таку ідею, можливо, ви нею скористаєтеся. Бажано користатися, знаєте, в потрібний час і в потрібному місці. І якнайшвидше, тому що справді така мотивація дуже необхідна зараз, особливо, коли з'являються всякі різні трактування того, що відбувається на фронті. І коли на фронті ніколи не було легко, а зараз ми бачимо такий виклик, оклик, коли там Сполучені Штати Америки і снаряди постачають вже так уповільнено і меншими партіями, і, звичайно, це все буде позначатися. Ніхто цього не приховує, всі ведуть чесну розмову, всі дивляться правді в очі і страху так само в очі дивляться всі. Пане Богдане, спасибі вам величезне за цю розмову. Прямо дякую. Дякую дуже вам. Так, дякую. Дякую вам. Особовому складу величезні вітання. Всьому Азову. Дякую. Точно. Передам. Дякую. Дякую. Спасибі. Друзі, поговорили ми з Богданом «ТАВРом» Кротевичем, майором, начальником штабу 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Я думаю, що, знаєте, я встигала записувати кілька тез цієї розмови, не кілька, а достатньо багато тез цієї розмови. Сподіваюся, що вони так само розлетяться і там YouTube-сегментом, і TikTok-сегментом, тому що ну, вони прямо такі на вагу золота, такі золоті розсипі, за що я дуже вдячна «ТАВРу». Від вас вподобайка, від вас підписка. Від вас донат на Азов. В першому коментарі будуть реквізити. Я дуже прошу долучитися все ж таки до цього збору. І що ще я забула? Здається, коментар. Я завжди буду вдячна вам за коментарі. Все, дякую. Бережіть себе і Україну.